10 обстрілів зафіксували за минулу добу на Сході. Окупаційні війська гатили із великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. Українські військові відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед бійців немає, кажуть у штабі. Плівки Суркова Медведчука, частина друга. У ЗМІ оприлюднили нові записи розмов. На них голоси схожі на проросійського нардепа Віктора Медведчука і колишнього помічника президента Росії Владислава Суркова. Обговорюють зв'язки з міністром оборони так званої ДНР та про корупційні схеми на окупованому Донбасі, зокрема поставку готівки до Дебальцевого. Також Сурков нібито розповідав Медведчуку про своє бачення мінських угод і особливого статусу Донбасу. А нардеп від ОПСЖ брав участь у підготовці сценарію вигідного Росії. В СБУ заявили, що вивчають оприлюднені в ЗМІ записи. А у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про створення тимчасової слідчої комісії для розслідування цієї справи. Свіжі політичні рейтинги. Якби найближчим часом відбувалися президентські вибори, найбільше голосів у першому турі отримав би Володимир Зеленський – 27%. Це на 4% більше, аніж попереднього місяця. Слідом за ним – п'ятий президент України Петро Порошенко. За нього готові віддати свій голос 20% опитаних, а за співголову фракції ОПЗЖ Юрія Бойка – 17%. Політичні експерти уже заговорили про можливий другий термін Зеленського. А нардепи від «Слуги народу» навіть заявили, що будуть просити президента про це. Однак сам Зеленський поки мовчить. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавите найважливішого.